На перехресті вулиці Леваневського та проспекту Шевченка патрульні зупинили водія, який проїхав на червоний сигнал світлофору. Ще одного керманича, який скоїв таке ж правопорушення, поліцейські затримали на Курському проспекті. Минулого року патрульні зафіксували майже 1500 випадків, де водії здійснюють проїзд на заборонений сигнал світлофору. Такі зухвалі правопорушення є неприпустимими на дорозі, адже можуть врятувати життя та здоров'я людей. Тож керуйте відповідально та дотримуйтеся правил дорожнього руху. На водіїв інспектори винесли постанови, що передбачають штраф у розмірі 510 гривень.